зимуть на наші горі женьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Те, що зараз відбувається в країні, це, ну, відверто безлад. Ми не хочемо жити так, як ми жили до цього, а тим паче так, як ми будемо жити далі, якщо нічого не зміниться. Студенти вимагають відставки уряду, студенти вимагають імпічменту президента. Я хочу вибачитися перед всіма житомирянами за те, що ОМОН, наш представник Житомира, бив дітей. Ганьба нашій житомирській міліції. І сьогодні наші правоохоронні органи повинні стояти разом з цими дітьми на майданах. Тому що це, я вважаю, їхня честь, їхня гордість. Є такий хороший дуже анекдот. Кажуть, що каракульових шапок тепер давати не будуть вищому офіцерському составу. А запитують, чого? Бо кажуть, нерентабельно шкуру з одних баранів знімати і на других одягати. Оце така наша міліція. Шапки одягнули, а баранами залишилися. Вона скаже, вона скаже.